є така дуже в нас зараз актуальна в місті тема, буквально бум відбувається цих речей, ну, як загалом по Україні, створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Відверто, якщо так збоку поглянути, це моя суб'єктивна думка, схоже все на таку ситуацію, що міська влада насправді намагається сплавити, на тобі не боже, що мені не гоже, тому що будинки здаються без капітальних ремонтів, без ремонту комунікації, з жахливим станом ліфтів. Об'єднання співвласників багатоквартирних будинків отримує щось таке напіврозвалене. Є винятки, звичайно, але загалом і люди власним коштом повинні тепер відновлювати те, що не дорозвалили свого часу комунальники. Як можна на цю ситуацію вплинути? Наскільки я розумію так і вважаю, що повинні би все-таки передаватись будинки принаймні в більш-менш пристойному стані, щоб далі люди вже справді могли відповідати за те, що відбувається. Вони зараз відповідають за те, що розвалили інші і що не доробили інші. Що ви можете про це сказати? Розвалили не інші, розвалили вони самі, тому що ніхто, крім них, в цьому будинку ніколи не проживав. Але інша річ, що з тієї квартирної плати, яку вони платили протягом 10 річ, ті інші, про кого ви кажете, ЖЕКи, комунальні служби, зобов'язані були утримувати цей будинок в пристойному стані. Власне, от я дуже часто їжджу, людей в під'їзді ремонт робили раз на 30 так, років, раз так. на 20. Тобто, насправді, ці кошти люди заплатили, але їм за ці кошти необхідні роботи виконані не були. В тому, що стосується ОСББ, я би дуже хотів, щоб ми його розділили на кілька таких принципових розділів. Так? Щоб зрозуміти. Перше, ОСББ – це не ЖЕК і ніколи ЖЕКом не буде. ОСББ – це лише форма управління будинком. ОСББ для обслуговування свого будинку може наняти приватну структуру, приватну людину, може той самий ЖЕК наняти, заплатити йому гроші, сказати, прибирайте, утримуйте і все таке інше. ОСББ утворюється в будинках нових, і там все просто, там все зрозуміло. Вони одразу беруть на себе відповідальність за все нове. І в подальшому це лише і виключно їх відповідальність. І ОСББ утворюється в будинках, яким уже 20, 30, 40, 50 років. Є і такі в місті Рівному. І отут я згідний, тут є проблема. І ця проблема може бути вирішена лише в один спосіб. Перед передачею ОСББ цього будинку держава повинна виконати компенсаційний ремонт. Тобто компенсувати людям ту квартирну плату, яку вони внесли раніше, але не грішми, а виконаними роботами для приведення цього будинку до нормального, робочого, прийнятного стану. Так, щоб він відповідав нормам по використанню багатоквартирних будинків. Поки що це не врегульовано. Зараз, в першому читанні, ще в липні місяці, пройшов законопроект про ОСББ. От на останньому пленарному тижні цього року він повинен був розглядатися, його зняли з розгляду в останню хвилину. Я дуже сподіваюся, що в січні місяці буде один пленарний тиждень, можливо, він буде розглянутий. В цьому законопроєкті врегульовується дуже багато речей, повинні зняти перешкоди по створенню і по діяльності ОСББ. Тому що насправді дуже багато говориться на підтримку ОСББ, але насправді для тих людей, які хочуть зростворити ОСББ, є величезні проблеми. А для тих, хто вже створили по роботі в ОСББ, є ще більше проблеми. І той законопроєкт, який зараз не було розглянуто і буде розглянуто або в січні, або, я сподіваюся, в лютому, знімається 6 основних проблем, які перед ними стоять. Перше, для ОСББ будуть встановлені ті самі тарифи, що для населення. Бо зараз для ОСББ тарифи, як для ресторанів, кафе і заводів. Друге, ОСББ визнається неприбутковою організацією. Тобто нема чого туди буде ходити податкові і обкладати податками діяльність ОСББ. Наступне. Для ОСББ встановлюється той самий режим, як і для ЖЕКів, по відшкодуванню пільг і субсидій для тих людей, які мають на це законне право. Я не буду перелічувати всі, на останньому принциповому моменті, навколо якого зараз йде війна. Моя позиція, позиція ще частини членів комітету, і як виявилось на останньому засіданні комітету, уже тепер більшості членів комітету, землю під багатоквартирним будинком потрібно передавати у власність, спільну неподільну власність всіх тих людей, які проживають в цьому будинку. Прилеглу територію в постійне землекористування. І от навколо цього відбувається основна війна.
не хочуть передавати землю у власність тим людям, які живуть. Я вже наводив аргумент. Ну, от живе людина в приватному будинку. Земля йому належить на праві приватної власності. А той, хто живе в багатоквартирному будинку, він, що по Конституції, не такий самий. Такий самий. Чому ми відмовляємо йому в праві? Крім такого емоційного моменту, я ще просто практичний. Уявімо собі на секунду, що будинок згорів. Багатоквартирний. У випадку, якщо земля є спільною власністю тих людей, які живуть в цьому будинку, вони мають можливість на цій земельній ділянці збудувати інший будинок. Нехай це буде вже не бюджетним коштом, але тим не менше вони мають якусь, хоч якусь зачіпку до цієї землі. Тому що так як зараз, будинок пропав, люди на вулиці, все, це їх виключно, їх проблема. Немає шляхів виходу з цієї ситуації. І, як завжди в Україні, найбільш принципові суперечки навколо землі. Ми будемо наполягати на тому, щоб порядок вирішення земельної проблеми для багатоквартирних будинків, для ОСББ було зроблено саме таким чином.